Останнім часом тернопільські підприємці отримують погрози та дивні пропозиції про захист за немалу суму грошей. Аферисти представляються правим сектором і УНАУМСО, і самообороною Майдану. Не виключено, ми не можемо сьогодні говорити, що правий сектор посилає людей, чи там ТРЗУ посилає, чи самооборона. Але є люди, які приходять і представляються від них. Ходять по магазинах, ходять по барах, ходять до підприємців. Одні пропонують саме гірше, ну, не, може не гірше, що приходять люди, акуратно одіті, до нас люди звернулись вчора, що прийшли акуратно одіті, все пропонують в батьків взяти адрес директора фірми. Вони хочуть похожі на людей, які можуть представляти або колишніх військових, або колишніх міліціонерів, або колишніх тих, хто в службі працювали. Вони хочуть надавати послуги, так звана колишня, як називалась, криша. Кришовиками хочуть бути. До громадської організації «Бізнес, закон, порядок» поки що увійшли 18 охочих. Обмежень щодо вступу для інших підприємців немає. Номер телефону для охочих – 52 65 11. З завтрашнього дня ми будемо збиратися організовувати роботу по патрулюванню, по збору інформації, хто в нас взагалі в тому об'єднанні буде, тому що було сьогодні там більше 100 чоловік. Завтра, можливо, буде менше, а можливо, буде більше. Ми мусимо всіх знати особисто, потім розставляться грубо десятники, так, і будуть мати зв'язок на телефонах, і будемо їздити. Так. На перспективу громадська організація займатиметься інтересами підприємців і в інших напрямках. Нині від співпраці з владою міста та міліцією підприємці не відмовляються.